Замість привітань живих вшанування пам'яті загиблих, миколаївський міський голова вирішив своєрідно привітати місцеві ЗМІ з професійним святом. Цього року не було ані грамот, ані нагород, ані нудних застіль. Натомість Юрій Гранатуров профінансував реконструкцію пам'ятника миколаївським журналістам, які полягли в боях за батьківщину. Через 35 років після Великої перемоги і, відповідно, 35 років тому цей пам'ятник на території 7-ї загальноосвітньої школи встановили піонери – члени шкільного гуртка юнкорів на гроші, зароблені під час літніх канікул. Так він і стояв тут, усіма забутий, допоки на його сумний стан не звернули уваги місцеві журналісти. Дві тижні назад я підняла цей вопрос, призвала журналістів скинутися. Ми посчитали, приблизно сума буде около 6 тисяч гривень. Ми хотіли обложити пліткою просто і замінити табличку. Ну, городський голова побачив це об'явлення, оказується, він читає соцсети. І швидко вирішив цей вопрос. Як бачите, пам'ятник обложен, наскільки я знаю, гранітом нашим із Миколаївської області, з нашого гранітного кар'єра, зробили дуже швидко. Цей пам'ятник – данина пам'яті конкретним, а не абстрактним історичним постатям. Журналісти часів Великої вітчизняної війни пліч-опліч з іншими воїнами захищали батьківщину від німецько-фашистських загарбників. При цьому нерідко, виконуючи не лише свій громадянський обов'язок, а й професійний. У Арова, у нашого старішого миколаївського журналіста, в одній із статей, яку він дуже давно написав, потім історію мені теж розказував, упоминаються фамілії його колег, які ушли тільки з одної газети «Красний Миколаїв» на фронт і не повернулися, які погибли з оружием в руках. Надпись на стіні «Ми ще повернемося», але повернулися не всі, пише Аров. Погибли на фронті наші товариші по редакції Мирон Бондар, Федор Базиленко, Віктор Гавілєвський, Яков Маркус, Давид Смілянський, Георгій Смілєвський. Ми часто бачили документальные кадры времен Второй мировой войны. И мы видели, как прямо на тебя поднимаются и бегут в атаку бойцы со штыками наперевес. И это же значит, что оператор с ручной лейкой бежал впереди них первым и снимал их под шквальным огнем противника. Для того, чтобы все видели героизм защитників Отечества. Втім, зовсім же без привітань у День журналіста від можновладців не обійшлося, тож міська та обласна влади побажали представникам влади четвертої побільше натхнення та об'єктивності. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов, «Об'єктивно».